В австралійському містечку Бакен фермер перечекав нищівні пожежі та негоду у бункері на своєму городі. Захисну споруду він звів ще 2 роки тому. Приміщення розраховане на 4 людей та має усе для належного існування. Автоматичне подання кисню, запаси харчів та навіть інтернет. Свою земельну ділянку фермер оснастив вогнедатчиками, тож про лихо дізнався заздалегідь. Нагадаю, пожежі на Зеленому континенті знищили понад 6 мільйонів гектарів лісів. Коли до нас підбиралося полум'я, ми запускали кисневі насоси та перевіряли обладнання. Потім виносили усе цінне з будинку до бункера та перечікували пожежу. За своє життя я зовсім не хвилювався, адже був упевнений, мій бункер витримає вогонь.